Так. Когда быстро в одно касание, всегда опасно. Я думаю, сейчас Корея поставила очень серьезный задачу. Контратака Диего Форлана. Форлана против него. Четверо против него. Боятся. Ну вот зараз встигает підібрати цей мяч Эдисон Кавани. Кавани только правый. Поэтому такой пас. Была бы у него левая, пас был бы точнее. Форлан обыгрывает оппонента. Ой-ой-ой, какая помилка! И Суарес зупиняется саме там, где потрібно. Бачиш, у нас теж так вміють. Шановні друзі, збірна Уругваю. Звичайно, тут треба відмітити, ну, по-перше, все почалося з невдалого пасу Кавані на лівий фланг, де Дієго Форлан зачепився за м'яч. От дивимося, зараз у Кавані, ну, не все в нього вийшло так, як хотілося. Дивіться, наздоганяє Дієго Форлан. І, по-моєму, страшна помилка у виконанні голкіпера Чон Сон Рена. І там Суарес. Що він робив зараз, скажіть, Чон Сон Рен? Він сподівався, що м'яч вийде за лінію. Ну, він же міг взяти його в руки. Подивіться, він просто прибрав руки від м'яча. Це просто затмення, на мій взгляд, якесь. Не знаю, затемнення чи не затемнення, але повне враження.